Прожити на 1250 гривень. Для львів'янина Андрія Зінкевича це експеримент, а для більшості українців – спосіб виживання. То чи реально молодій людині сьогодні прожити на мінімальну зарплату? Я, от як писав в блозі, відмовився від алкоголю. Курити то я не курив, але то би так само було не по кишені. Відмовився від м'яса, крім курятини. Відмовився від походів в кафе. Львів'янин Андрій Зінкевич вирішив спробувати, як на ці гроші можна прожити. 18-й день експерименту. У своєму блозі хлопець детально описує, на що витрачає гроші. Зараз у нього залишилося 701 гривня. І він вирушає на ринок за продуктами. Із м'яса за ці гроші доступна тільки курятина. Курка 32,50. Я купляв ще по 31,50. У мене вже майже все закінчилось, як пити моркву, картоплю, капусту, буряк ще є, можна зварити борщ. Втратив 68,30, то так мусить тепер надовго бути тих продуктів. Півгодини блукання між рядами і продуктову торбу Андрій наповнив. Поза мінімумом і витрати на одяг. Звичайно, вишукані крамниці та брендові речі йому не по кишені. Йде на базар. Давайте купимо труси або шкарпетки. Шкарпетки 8-6 гривень. Ну, шкарпетки можна ще купити. По ціну такі кросовки. 400 гривень заплатити. Ну, то якщо відкладати кожен місяць, то, в принципі, в кінці року можна собі купити кросовки. Не по кишені Андрію і громадський транспорт. Добре, що є велосипед. Удома Андрій починає куховарити. Продуктів має вистачити на кілька днів, адже в холодильнику порожньо. Купили лимон, купили цибулю. Купили капусту і моркву, черемшу, трохи зеленини весняної і курку. А тут в мене ось мої продукти. Також в гості тепер ходжу рідко, гостей не запрошую, нема чим пригостити. Все, що купився, сам з'їм. Найбільше лякає хлопця комуналка. Каже, вже ось-ось мають прийти квитанції. Тому всі побутові прилади працюють на мінімумі. Добре, що потепліло. Тепер в мене в хаті котел виключений і, знаєте, 17 градусів. На комунальні витрати Андрія піде приблизно 300-400 гривень. Тож до кінця місяця у нього залишилося ще 300. І ці кошти передбачено лише на харчі. Тоді як на форс-мажорні обставини взагалі не закладено жодної копійки. Звісно, життя Андрія лише експеримент, але його досвід – це реальне існування половини українців. І у цих 1250 гривнях не враховано походи до лікарів, перукарів та бодай якісь розваги.